Семи чоловік національної збірної України з рукопашного бою – троє чернігівці – Андрій Козир, Олександр Ярмоленко та Євгеній Хотинь. Минулого тижня на чемпіонаті Європи у Бельгії наша команда посіла перше місце на п'єдесталі, здолавши таких серйозних супротивників, як Німеччина та Бельгія. Збірна України зайняла перше місце. Це вперше за 5 років ми завоювали золото, оскільки до цього команди їздили, не завоювали там вторе, третє місце, тобто не вийшло взяти золото. А в цьому році ми працювали, були стіночки, тобто 7 чоловік виходить 7 проти 7, і кожен вес працює друг з другом. І першу збірну ми вибили 4-0, тобто одразу всі наші 4 спортсмени виграли. Вторую збірну ми вибили 6-0. І потім фінальні поєдинки вже були з бельгійцями, ми дрались. І оскільки це було в Бельгії, то суддівство було не сильно на нашу сторону, нас вже особо не любили, і там ми побіли 5-2. Боротьба була напруженою. До Бельгії приїхали бійці дуже серйозного рівня, але нашим хлопцям вдалося вирвати перемогу та стати чемпіонами Європи. А от в особистому заліку у наших хлопців все склалось не так добре. Суддівство було на стороні бельгійських рукопашників і доводилось просто виривати перемоги з мінімальним розривом. В результаті наші бійці залишились без медалей. Перший день ми виграли, там без шансів, грубо говоря, всі чисті побіди були. І так само тому німцю, якому я програв, перший день його виграв чистою. Тобто тяжело вже було виходити, судді були настроєні якби проти нас. И ты попадаешь, тебе надо было настолько явно выигрывать, то есть, что, ну, чтобы тебя вообще, грубо говоря, не касались, тогда ты мог одержать победу. Если давал малейший вот шанс там зацепиться, тогда все, тогда тебя судьи сливали. Баллов особо не давали, как бы судейство тоже там весьма разное было, где хорошее, где плохое. И приходилось только уже дополнительное время доказывать свою правоту, как ты подготовился, показывать свой уровень. То есть соревнования были в плане очень тяжелые в плане судейства. Після тріумфальної перемоги наші хлопці продовжують тренування та готуються стати чемпіонами світу.